Радіо НВ. Новий ранок на Радіо НВ. Олег Білецький та Павло Новіков. Цю бліц-тему варто почати старим анекдотом. Значить, звучить він приблизно так. Перший курс, факультет психології, молода лекторка заходить до аудиторії і розказує. Значить, сьогодні, шановні студенти, ми з вами будемо вивчати процеси пам'яті. До процесів пам'яті належать, значить, зберігання інформації, значить, далі впізнавання інформації, відтворення інформації і наче все. Ні-ні-ні, щось забула. А, забування інформації. Ми сьогодні в нашій бліц-темі поговоримо про право на оце от забування інформації, на цю заключну ланку взагалі всього процесу пам'яті, так? Опрацювання якихось даних. Значить, суд Європейського Союзу постановив, що Google компанія не повинна застосовувати певні стандарти конфіденційності регіони на світовому рівні, що є ударом для зусиль Європи експортувати свої цифрові закони за межі блоку. Ну, тобто ви знаєте, що зараз є така тенденція, щоб це застосовувалось не лише, тобто це регулювалось не лише в країнах Європейського Союзу, хоча законодавство потім обереться саме те, Європейського Союзу. Значить, передусім йдеться якраз про це так зване право бути забутим, згідно з яким окремі особи можуть змусити пошукові системи видаляти посилання на них. Обмежується це застосування лише територією ЄС, а в інших країнах ні. Ну, але ми зараз від цього судового рішення, яке було ухвалене судом у Люксембурзі, перейдемо в цілому до явища, до самого підходу щодо забуття, процесу забуття, права бути забутим в інтернеті. Як ви до нього ставитесь? Чи ви про це взагалі замислювались, і яке має бути українське законодавство щодо цього? Тому що, ну, от в Європі, в Європейському Союзі тепер ми, в принципі, спираючись на судове рішення, можемо сказати, що це працює от таким чином. Це право зберігається, цього права повинні дотримуватись певні компанії, зокрема Google, по відношенню до неї було судове рішення, але це не розповсюджується на інші країни. Що би ви хотіли, щоб про вас забули? Чи хотіли би ви взагалі мати таку опцію вичистити про себе інформацію у всесвітній мережі інтернет? 2370353, бліц-тема, ми полетіли. Доброго ранку. Доброе утро, Денис Херсон. Мені дуже подобається функція забивання інформації обо мені. Я не сторонник свою личну інформацію розповсюджувати в інтернеті. И пользуясь Гуглом, кстати, в том числе, я вот при удалении некоторых своих запросов, они повторно не отображаются. То есть я не думаю, что Google не имплементировала данное положение законодательства европейского в нашей стране. Мне кажется, она их здесь тоже придерживается. Не буду говорить на 100%, но как бы момент присутствует. Але саме право ви вважаєте правильним, да? Те, що можна вимагати, щоб про тебе забути. Це як право на личне пространство, в моєму розумінні. Навіть не вопрос о том, що мене там можуть отслідити МОСАД, КГБ или же ФБР, а то, що я не хочу, щоб обо мені много знали. Ну, вот моя личність така, я не люблю свою інформацію себе в інтернеті розпространяти. А если такої функції нет, если взять те же одноклассники, то кто угодно может узнать о тебе что угодно, переходя в твою страницу, по твоей странице, взламывая твои поисковые системы. Это некоторое время назад, например. Ну, мне очень эта функция нравится. Я считаю, надо ее придерживаться и в нашем законодательстве ее обязательно отобразить. Почули, щоб не йти на друге коло, беремо якомога більше думок тут у бліц-темі. Доброго ранку. Доброго ранку, Дмитро, Київ. Ну, я наскільки розумію, це іде завдання для пошукових систем видаляти запити про конкретну особу. Інформація зберігається на тих сайтах, які цю інформацію там розмістили. Тому, якщо буде інший якийсь пошуковий сервіс або, наприклад, окремий пошуковий сервіс у спецслужб, то ця інформація все рівно вона буде наявна на цих же сайтах.
і відповідно бути забутим. Ну просто вона в звичайному пошуковому сервері вона не буде там, наприклад, тому ж популярному Google відображатися. А щодо того, робити це чи не робити, ну мені здається, що світ все більше йде до того, що більш публічні всі становлю, всі відкриті, всі про все пишуть. Якщо про тебе є інформація відкрита, правда, тут ще питання є, яка вона, правдива чи неправдива. То в нас є багато, там, скажімо так, блогерів, можна замовити статтю про тебе, напишуть, і ніякої відповідальності про це не буде нести. Ну, але в цілому ви за це право, хоча дійсно є поправка на те, що ну, випиляти якусь інформацію з невідомого якогось сайту, це буде важче, звичайно, бо треба знайти, хто відповідальний і решта, от, але в цілому, от, якщо пошукові системи... Ну, в цілому інтернет створювався, і вся ідея інтернету – це відкритість і доступність інформації кожному. Хоч її отримувати – отримуй, не хочеш – закрий вікно, йди там, на вулицю гуляй. Дихай свіжим повітрям. Питання в тому, що це просто джерело інформації, і якщо воно буде обмежуватись, то це ну, сама ідея інтернету потім воно все рівно перейде в якісь там тори, даркнети і все інше, буде ця інформація просто там розміщуватися. Будь-які заперечення, заборони, вони потім знаходять свої вираження в якихось там більш кримінальних, я би сказав, якихось виявах. Мережах навіть. Почули вашу позицію. Тут уже написав нам Володимир, особливо ця функція сподобається раніше судимим, наприклад. Цікавий жарт, ми його сприйняли. Йдемо далі. Так, добрий ранок вам, вітаємо. Так, має підключитися, наче. Добрий ранок. Добрий ранок. Хто ви? Чути мене? Так, чути, добре, хто ви? Іван зі Львова. Я би сказав так, я би ще далі це би посунув, заборонив взагалі збирати інформацію про мене особисто, тому що ми знаємо, що Google збирає інформацію там, куди ми клікаємо, що ми купуємо і так далі, і так далі. Тобто це дуже велика загроза для особистої не тільки безпеки, але й куди ці дані потім продаються, там як з Cambridge Analytica було і так далі. Тобто ми ніхто не знаємо, куди наші дані вже продані і хто ними користується. Нашу поведінку, куди ми ходимо і так далі, ви розумієте? Тобто ви не хочете бути товаром, який потім продають рекламодавцям, то ви підтримуєте цю історію. Почули цю позицію, йдемо далі, наступний дзвінок. 2370353 наш номер, в разі чого телефонуйте. 44 код столиці України, право бути забутим в інтернеті. Добрий ранок. Доброе утро, мене звати Дмитрий, город Николаев. Знаете, вот по поводу этой темы только вот вспомнился анекдот, который я смотрел как раз в социальной сети, кратенький, маленький. Мужчина говорит, да я помню, как ты был маленьким, как ты набил себе первые синяки, потом как ты начал ходить, как ты начал ездить, как котенка побрил на лысо. Дяденька, вы кто? Да я просто на твою маму подписан в социальной сети. Вот понимаете, тут этот вопрос по поводу собирания информации, он очень сложный и очень многоуровневый. Например, ту информацию, конечно, которую люди сами публикуют про себя в социальных сетях, фотографии, персональные данные, места пребывания, отдыха, своей жизни и тому подобное, то люди сами публикуют эту информацию. И я думаю, что обязательно нужно предусмотреть, чтобы и социальные сети, и другие различные сайты, чтобы они подтверждали лично у человека, что он дает разрешение на хранение этой информации, и чтобы у человека была возможность эту информацию удалить. И очень много других уровней, точно такие же уровни, как и сайты, которые самостоятельно собирают информацию, возможно, незаконным способом с компьютера, либо с других социальных сетей. Есть уровень тот, который собирает информацию, даже не собирает информацию, а пресса, допустим, как вы сказали, блогеры, которые собирают информацию про каких-то конкретных людей, часто это на заказ. И есть очень самый важный уровень, это достоверность этой информации, что я считаю самый опасный, например, уровень, потому что на сегодняшний день в социальной сети можно любого человека очернить настолько, что он
просто может потерять свое место в этом мире. А на самом деле эта информация может быть неправдива и быть враньем. Но у нас, ну, люди любят ажиотаж, любят, когда что-то грязь какая-то. И, естественно, ее будут поддерживать и будут распространять. Понятно, так человек устроен. Что-то хорошее редко набирает много лайков, а какая-то гадость набирает сотні, а то і тисячі лайків іноді. Ми до цього генетично пристосовані, ми зраду сприймаємо в 5 разів активніше, ніж перемогу. Це нормально з точки зору навіть антропології еволюційної. Треба буде якось поговорити про зраду і перемогу антропологічно в іншій програмі, я думаю, ми це зробимо. 2370353, ще маємо трохи часу, буквально на один телефонний дзвінок, коротко. Добрий ранок. Доброго ранку. Хто ви? Ярослав Київ. Угу, прошу. Ну, ви знаєте, коли користувачі мережі дуже багато говорять про те, що вони хотіли би залишити свої дані або захищеними, або щоб вони десь кимось не накопичувалися. Питання в тому, що дуже мало хто, підписуючись на якийсь контент або реєструючись де-небудь, дочитує до кінця або навіть і до половини той великий такий звіт правил, так, і умов, які передбачають користування цими мережами або застосунками. Повірте мені, там виписано все до останньої краплинки, як забезпечити, власне, правомірність того, що вашу інформацію накопичують, зберігають, а також там і передбачено право передачі її третім особам. Ну так, але право бути забутим. От просто розумієте, в нас вже часу мало, дійсно треба читати, що ти підписуєш або з чим ти погоджуєшся. Але в разі, якщо от така ситуація стається, з'явилося бажання бути забутим. Треба надавати таке право? Я думаю, що так, обов'язково. Угу. Почули вашу позицію. Дякую. Це був останній дзвінок у Бліцтемі. Далі у нас буде юридична тема. Кримінальні процеси будемо розбирати. Це буде в наступні, ну, майже 40 хвилин. Новий ранок на радіо НВ. Ну і от тепер у нас вже гостьова студія. Сьогодні ми спробуємо співставити дві, на перший погляд, абсолютно ідентичні реальності. Це те, як виглядає наше з вами життя, наші з вами взаємини, і те, як все це регулюється юридично. Але ідентичні вони лише на перший погляд. Так, основне запитання, що юридична практика часом живе паралельно з реальністю. Про це поговоримо з автором статті, да, і адвокатом, партнером юридичної фірми «Джентлс» Олегом Громовим. Доброго ранку. Доброго ранку. І основне питання, а чому ви вважаєте, що це паралельні процеси? Тому що часто відпускають тих, кого не треба було відпустити, чи саджають тих, кого не варто було саджати? Ну, дивіться, давайте подивимося наші реалії, да, українські. Що відбувається? Ну, на перший погляд, очевидні фактичні речі, так, затримання злочинців, хабарників, і є відеозаписи, так, є відповідні відео докази і фіксації конкретного обличчя, так, конкретних розмов і таке інше. От, але це на чим не закінчується. Чому? Тому що є. Ну, не було політичної волі, це зрозуміло, а ще є проблема в тому, що в кримінальному процесі юридична наука напрацювала певні механізми, які дозволяють адвокатам, захисникам обвинувачуваних робити так, що докази не приймаються судом. Тобто йдеться про докази, які є недопустимими, тобто зібрані з порушенням законної процедури. Угу. Ну, ми звикли говорити про те, що або нарікати на те, що судова практика, вона там недосконала, заангажована, і насправді суддя ухвалює таке рішення, ну бо отакі, бо чомусь йому такі це вигідно. Суди, так. А чи дійсно територія судів саме є такою проблемною ланкою, найпроблемнішою? Чи тут якраз процес збору інформації, він кульгає? Дивіться, я думаю, що ця проблема набагато ширша. Да? От якщо брати з ракурсу філософського, то я вважаю, що право як таке, да, це така релігія, в яку все менше і менше вірять українці. Да. Ну, чому? Тому що, знаєте, от так
представте, уявіть собі, да, от є там певний приход, церква, да? Угу. От до нього ходять прихожани. Це ми з вами, громадяни України, так? Ми віримо там в певні заповіді, в певні процедури, в певні обряди, да? Але бачимо, наприклад, що там священник там, ну, наперстничком займається, да? Там, там порушує сам обряд, так? От. Або трошки там щось там бере з приходу. Розумієте, то виходить так, що ну, нема довіри. Прихожани, немає, немає довіри. Та прихожани, які за цим дивляться, спостерігають, да, ну, в них втрачається віра. Втрачається віра. Да, так само і втрачається віра у українців у право, у верховенство права, у ідею права як таку. Ну і от є, що є. Зараз система правоохоронна, вона є неефективною. Перш за все, чому? Тому що немає довіри, людей немає довіри до правоохоронців, а у правоохоронців немає довіри до ідеї права і до системи як такої. Тобто криза довіри всіх до всіх? Звичайно, звичайно. Ну так, добре, але тоді давайте ми спробуємо зрозуміти, тому що дуже часто ми впираємось в небажання усвідомлювати процес. Тобто махають рукою взагалі на всю юридичну практику, ніхто не хоче йти до суду або скептично ставиться до результатів. Не тому, що так виписана процедура, а тому, що заангажовані будуть, ну, по-перше, там може бути сторона захисту, наприклад, або суддя, або хтось інший. Тобто йдеться не про те, що ця архітектоніка, вона отак виписана, і треба її змінювати. А йдеться про те, що ну просто як би вона не була написана, все одно вона буде використовуватися хибно. От така ж думка домінує, чи ні? Є різні думки, є різні думки. І дійсно, я вважаю, що якщо от дивитися на наш кримінальний процес, як він прописаний, то ви побачите, що більшість положень кримінально-процесуального кодексу присвячена якраз правам і процесуальним можливостям обвинуваченого чи підозрюваного. Да? От. Але давайте подумаємо про права і про можливості процесуального захисту потерпілих, постраждалих від кримінальних злочинів. Дивіться, якщо звернутися знов-таки до основи основ нашого законодавства, Конституції України, мені сказано, що основною цінністю в Україні визнається життя, здоров'я людини, так, і її безпека. Так. Тобто, по великому рахунку, що має забезпечувати держава? Так? Держава має забезпечувати безпеку громадян від злочинів. Від... Основну цінність – життя, здоров'я, безпеку. Так, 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 так. А що відбувається? Відбувається трошки не те. Відбувається те, що у нас потерпілі, постраждалі від злочинів, вони не знаходять справедливості в судах і в правоохоронній системі. Тому я в своїй статті і пишу про те, що шлях постраждалого, потерпілого до справедливості є більшим, довшим, ніж шлях обвинуваченого та чи підозрюваного. Чому? Тому що працює, чому? Тому що працює принцип презумпції невинуватості, і якщо є певні остороги і сумніви щодо винуватості певної особи, так, то вони трактуються на користь цієї особи. Тому адвокату обвинуваченого, підозрюваного завжди легше, ніж представнику адвокату потерпілого, так, який теж робить масштабну колосальну роботу для того, щоб відновити права там особи, яку обікрали, в яку побили, в якої там є угнали машину і таке інше, розумієте? Добре, але принцип презумпції невинуватості, він ж характерний не лише для української системи правової, да? Він характерний точно так же для Сполучених Штатів, для Західної Європи, для Великобританії. Ми бачимо це багато в детективних, кримінальних серіалах, коли так само суддя може відкинути якісь навіть, ну я не знаю, докази, да? Які зібрали адвокати, чи там зібрала поліція, чи зібрали слідчі, тому що вони зібрані неналежним шляхом. Здається, це ж міжнародна практика. Чому там у них це працює, а у нас, на вашу думку, не працює? Ну, дивіться, перше, я не сказав, що принцип презумпції невинуватості – це погано. Ні, це якраз правильно. Це один з базових принципів. Це один з базових принципів демократії і верховенства права. От. Але я кажу про наші українські реалії, що відбувається. Відбувається ситуація, коли перспектива відновлення прав потерпілого, постраждалого, так,
по великому рахунку залежить від якості роботи прокурорів та слідчих органів. Тобто, уявимо ситуацію. Ну, наприклад, вкрали у людини телефон або квартиру. От там про рейдерство зараз кажуть, там дуже багато. Да? От, людина для того, щоб захистити своє право, заявляє в кримінальному процесі цивільний позов про відшкодування там, збитків і таке інше. Так от, доля цього відшкодування напряму залежить від того, чи буде встановлений крадій, так? Чи буде він засуджений. Ну і відповідно, якщо буде вироки і притягнення до кримінальної відповідальності, то і буде відповідно задоволення цього цивільного позову. От. Але якщо дивитися статистику, то ми бачимо, от, наприклад, я готувався до ефіру, це відкрита інформація, вона є на сайті Генеральної прокуратури. Ну, от, наприклад, по крадіжкам, якщо ми там будемо дивитися статистику, значить, за 8 місяців 2019 року всього відкрито кримінальних проваджень органами досудового розслідування 146 тисяч. Так? Із них лише 44 тисячі – це обвинувальних вироків, які відправлені в суд. Тобто, ну, менше третини, так, виходить. А це про що нам говорить? Просто, розумієте, ми ж не бачили кожну з цих справ, і ми дійсно не можемо говорити ствердно чи заперечно, що це, значить, якась там неправильно зібрана інформація. Можливо, дійсно, всі ці дві третини людей там не були винними. Та? Тобто, я питаю про те, як ми можемо це поміряти? Як ця статистика нам говорить про ефективність, неефективність? Ну, дивіться, я би запропонував міряти це з позиції потерпілого. Так, так. От, наприклад, якщо є 146 тисяч кримінальних проваджень, то, ну, швидше за все, це були написані заяви потерпілими 146 особами. Тисяч потерпілих, так скажемо, ну, тоді. Ну, наприклад, угу. Так? От, тобто, ну, я не уявляю, кому треба, наприклад, да, там, звертатися з фейковими якимись там заявами. Угу. Да? Тобто, заяви були, а значить, і було якесь порушення. Да? Тобто, людина мала мотив. Потерпіла, так. Угу. Мала мотив, да? Тобто, що людина хоче? Людина хоче, щоб правоохоронні органи розібралися в ситуації, так? І перше, повернули те, що вкрадене, так? І друге, ну, щоб... Компенсували збитки. Компенсували збитки і мабуть, да? Ще, ну, щоб особа винна... Притягли до відповідальності. Понесли властиво. Відповідальність, угу. Да? От, і значить, виходить, що третина, лише третина цих кримінальних проваджень передана в суд. Тобто, всі інші кримінальні провадження, як правило, розвалюються або через те, що не встановлені особи, або немає доказів. Тобто, в будь-якому випадку, це свідчить про те, що якість розслідування цих проваджень не є високою. Адже самі правоохоронці не готові це віддавати в суд. А далі, коли воно ще попадає в суд, ви ще подивитесь, що з цих 44 тисячі кримінальних проваджень, там ще дуже багато розвалися, угу. Якраз через те, що десь там недопустимі докази будуть, десь там ще щось і таке інше. Але чи можемо ми в якихось моментах розуміти, де саме ми можемо вважати, що це через, пробачте, руконогість слідчого судді чи якихось інших слідчих органів, а де це може бути змова, наприклад, зі стороною там підозрюваного чи обвинувачуваного, пробачте, вже 3 години в ефірі заговорився, да, про те, що навмисне докази збираються так, щоб воно розвалилося. Є якісь маркери, за якими ми можемо це визначати, а головне, чи є якась можливість цьому запобігати? Я думаю, що запобігати мають якраз ті самі правоохоронні органи, так, які, зокрема, прокурори. Наже ж, відповідно до процесуального законодавства, слідство веде, наприклад, Національна поліція, СБУ, НАБУ і таке інше, да? А вже, відповідно, процесуальне керівництво слідством здійснює прокурор. І якщо прокурор бачить, що, перше, слідчий там не допрацьовує, не робить свою роботу належним чином, або навпаки, про що ви кажете, є якась підозра в тому, що хтось з кимось домовився, то я думаю, що прокурор, маючи відповідний фах і кваліфікацію, може це побачити і на це зреагувати. А відповідно, захисник і адвокат потерпілої особи, яка зацікавлена в тому, щоб кримінальне провадження відбулося,
може звернути на це увагу прокурора. Так? Але зараз, от якщо слухають нас правоохоронці і, зокрема, слідчі поліції, мені точно скажуть про те, що, хлопці, про що ви тут мову ведете? В нас таке завантаження, там по тисячі кримінальних проваджень на одного слідчого і таке інше. Да? І це дійсно так. Я знаю, от як в Києві поліціянти завантажені кримінальними провадженнями. Да? Але хіба це відміняє обов'язок для моєї держави захищати мої права, моє майно, мою безпеку і моє здоров'я? Абсолютно. Тобто для пересічного громадянина це все держава. Це не аргумент, ну так скажемо. Да. Та? Тому давайте от будемо говорити про те, як вибудувати, чи можливо вибудувати більш досконалу систему, де з одного боку дійсно має бути більше заангажування тих людей, які будуть розслідувати і працювати, з іншого боку оці всі перекоси з презумпцією невинуватості, тому що, слухайте, ну це, напевно, найбільш досконала історія, яка є, хоча й вона не є досконалою до кінця, та? Тому що от ми бачимо статистику. Про це поговоримо пізніше. Я нагадаю, Олег Громовий у нас в студії, адвокат і партнер юридичної фірми Gentles. Новини, потім повертаємось. Більше оплачуваних вихідних, більше лікарняних, полегшення звільнення і найму працівників. Це нововведення, які можуть бути передбаченими у новому трудовому кодексі України, над яким зараз працюють, але про це все і не тільки про це. Звісно, Леся Антипенко, наша чарівна, яка зайде о 10-й годині, почне з теми Дональда Трампа. Далі буде і про трудовий кодекс, і блок інтерв'ю. Все це з 10-ї до 12-ї. Не пропустіть, а ми ж говоримо в своєму блоці інтерв'ю з юристом і обговорюємо кримінальний кодекс і кримінальну практику. Я нагадаю, що Олег Громовий в студії, разом з нами він є адвокатом і партнером юридичної фірми Gentles. І от ми в першій частині нашої з вами розмови описали, як є зараз. Ну, тобто, яким чином кримінальний кодекс, кримінальні процеси, давайте так скажемо, відбуваються в Україні, яка є тенденція. Що можна було би змінити, щоб основна цінність, з якої ми починали, це захист людини, захист її життя, здоров'я і решта, те все, що прописано в Конституції, воно стало відображенням реальності, а не просто якоюсь юридичною постулатою, яка записана, ну, от в Конституції, і все. Що можна було б поміняти? Я думаю, що перш за все треба повернути людей віру в право і в закон. От, тому що зараз є велика зневіра і бачення того, що все це не працює. Знаєте, я іноді себе ловлю на думці, що зараз закони працюють для бідних. Тобто закон для бідних, да, а для людей, які є носіями влади, да, ну, в принципі, можна закон цей обходити. Тобто це певна така, ви знаєте, фікція, на жаль. От, але що можна було б змінити? Ну, якщо говорити про правоохоронну систему, то я думаю, що все-таки треба вирішувати кадрову проблему, перш за все. Чому? Тому що якщо ви спитаєте у молодої людини, яка прийшла в прокуратуру чи в поліцію після інституту на стажування, то знаєте, що їй кажуть? Кажуть, типа, хлопче, я бачу в тебе там в дипломі п'ятірки, ти гарно навчився, але тепер все забудь і слухай нас. От. Так, да. І ну, це не є нормальним. Ну, це, до речі, взагалі проблема, тому що це ж не лише в юриспруденції, а не лише в правоохоронних органах так відбувається. Багато де є оця прірва між теорією і практикою, між тим, як викладали в університеті, і тим, як воно є насправді. Так що проблема глобальніша, якщо про це. Проблема кваліфікації персоналу, так? Я думаю, що проблема не скільки навіть кваліфікації, а скільки проблема цінностей і віри людини, прокурора того самого, так, у право. Ну, от розумієте, чим ми зараз займаємося? І весь цей час, чим займається Україна? Вона хоче, здійснюючи реформи, в тому числі в правоохоронній системі, в судовій системі, звернути атеїста вірити у Бога. Розумієте, в чому проблема? Але, ну, так само... Ну, ви розумієте паралель, да, про яку я кажу? Ну так, але навіть якщо ми будемо говорити про це от в такій парадигмі, кришталева
репутація тих провідників Бога, ну там ми про священників теж говорили, вона не забезпечить того, що оці от атеїсти, вони підуть і повірять. Тобто, Нам не треба брати атеїстів, розумієте, в правоохоронні органи. Мається на увазі атеїстів, які не вірять в право. Uh-huh. От. Нам треба завантажувати туди людей, які є, які мають високий рівень освіти, так, які є цінностно зрілими, нормальними людьми з громадянською позицією, так, і давати їм можливість будувати нову правоохоронну систему. А повірте мені, в правоохоронній системі і зараз працює багато гарних фахівців-спеціалістів. Але проблема в чому? В тому, що поганих людей насправді менше, ніж гарних в правоохоронній системі, так само і в судах. Але погані працівники, вони просто краще організовані. Розумієте? Злочинність організована, а ти ні. Можна я процитую на додачу до ваших слів Михайла Макарука, це спікер Інформ Напаму, волонтерська спільнота, і він от кілька годин тому пише: «Мило поспілкувався з, далі слово, яке означає міліціонерів, да, але в гіршому сенсі, які хотіли до мене доколупатись. Висновок: закони я знаю краще від них. Такі речі, як протокол затримання чи протокол огляду, для них як часник для вампіра», пише Михайло Макарук. І чи справді от настільки низький рівень може бути, там, хоч у патрульних, хоч у тих, хто зараз, це була ситуація в метрополітені, як описує Михайло, да, що навіть люди не дуже думають, що їм доведеться протокол складати, що їм якийсь панятих треба брати двох, що якщо вони хочуть щось оглянути, то це накладає на них додаткові зобов'язання. Тобто тут якраз, ну, чи нехтування правом, чи незнання його. Є різні ситуації. Є незнання, є нехтування, є просто умисне його невиконання і несприйняття. Я думаю, що оці от всі проблеми з нашими патрульними поліцейськими, вони перш за все пов'язані дійсно з низькою кваліфікацією. Ну і розумієте, ну хто з фахових юристів піде працювати патрульним? Ну, мало хто піде, так? От. Тому і виникають такі питання. Ну добре, але чи не знімаємо ми відповідальності з себе, коли ми розглядаємо це як, ну, таку якусь, знаєте, річ, в яку нема довіри, що, в принципі, через закон, через юристів не варто це вирішувати, ну, бо воно ніби все одно не вирішиться. Це, як на мене, теж зняття певної відповідальності, тому що багато хто з тих, хто стверджує, що воно не працює, не функціонує, вони навіть не пробували. І таких кейсів мільйон є. Знаєте, от я з вами погоджусь і скажу, що навіть були якісь соціологічні опитування в нас, українців, коли українці спитали, якщо в тебе виникає проблема, наприклад, з чиновником, да, які твої дії? І знаєте, яка була відповідь? Хабар? Ні, він перше, що він зробить, це він подзвонить куму, знайомому. З тієї структури, щоб там домовилися. Щоб порішати, да, щоб порішати. От. І тільки після цього він думає про те, що треба цивілізований шлях, да, взяти, піти до адвоката, порадитись і таке інше. Тобто це, ну, це відсутність правової культури, перше. І друге, знов-таки, це зневіра у ефективність правової системи. Оце проблема. Добре, чи може Україні треба запровадити, я не знаю, я про це багато разів чув, що проблема могла би бути вирішена, якби у нас були такі суди присяжних, як ми бачимо в американських фільмах і серіалах. Коли задача присяжних там на свою віру, да, що називається, на своє переконання визначити, ця людина є винною в такому-то кримінальному злочині або невинною. Ну, а далі вже суддя термін покарання встановлює. Так, да, дійсно, така практика є. Присяжні, вони ж не є професійними юристами, тому вони відповідають на питання, винен чи не винен, guilty або not guilty. Так? От. А да, професійний суддя вже відповідає за юридичну кваліфікацію злочинного діяння. Але, знаєте, ж, от в Україні ж, ну, теж є практика залучення присяжних, але, наскільки мені відомо, вона не пішла. Чому? Тому що немає мотивації у людей працювати присяжними. Ви ж розумієте, що виконання обов'язків присяжних – це як в нагрузку йде. Да? Тобто, і займає дуже багато часу.
Дуже багато часу. А ну, віддачі, я думаю, небагато. Ну, в Штатах, якщо ти тричі відмовляєшся бути присяжним, то тебе ще й притягнуть до відповідальності. Там це ще й обов'язок громадянина серед іншого, але за тобою зберігається заробітна платня там і всякі такі штуки. Я розумію, що ну, моя знайома, громадянка Штатів, і яка живе в Каліфорнії, вона двічі відмазувалась, тому що вона знайшла для себе можливість сказати, що у неї тут потенційно міг би бути конфлікт інтересів у цій справі. Тому її не залучали, але все одно на третій раз вона таки стала присяжною. Ну, я думаю, що це не буде працювати, якщо це буде з-під палки, так? Це повинно працювати з позиції того, що у людей є мотивація там бути в кладі присяжних, це перше. Друге, повинна бути відповідна мотивація і фінансова, і держава має захищати таку особу присяжного від певних посягань на її життя і таке інше. А цього нема. На жаль, цього нема. Тому люди не хочуть йти присяжними працювати. Тобто ми фактично в таких кількох кейсах, які ми розбирали, тут впираємось в ту саму проблему. Це брак грошей. І про професіоналізм патрульних говорити, або правоохоронців ширше, і про присяжних і далі. Це брак грошей, так. І друге, це невідчуття безпеки. Та? Невідчуття от в нашій системі, коли людина розуміє, що якщо вона робить якусь добру справу, от і ризикує, так приймає, бере на себе якусь відповідальність і виконує громадську якусь функцію, от то вона є захищеною державою. Нічого не трапиться з її з сім'єю, з нею особисто, розумієте? Зараз такого відчуття немає. Більше того, я вам скажу, і у правоохоронців немає такого відчуття. Тобто вони не готові, мається на увазі от такий от, ну, рядовий склад, да, вони не готові брати на себе відповідальність. Чому? Тому що їм треба кормити, годувати сім'ї, і відповідно він думає, ну, я зараз щось зроблю не так, десь ризикну, десь візьму на себе відповідальність, а завтра в мене будуть проблеми, мене виженуть з роботи і таке інше. Да. Тому виникає така от проблема, коли людина більше, рядовий співробітник, більше вірить в свого керівника, так, ніж в законодавчі гарантії і захист від держави. Тому так от трапляється. Є думка, що має змінитися кардинально для того, щоб віра в правоохоронну систему, в судову систему, взагалі в право в Україні почала поліпшуватися? Це мають бути, я не знаю, якісь резонансні посадки, чи ухвалення рішень про систему захисту свідків, чи що має статися? Ну, перше, я вважаю, що має бути, перш за все, політична воля для того, щоб верховенство права відбулося, що мається на увазі. Щоб Баришівський суд, Печерський, Київський окружний апеляційний, відомі суди. До речі, вам скажу, що вчора апеляційний суд Київський скасував рішення Баришівського суду Порошковій. Це перше. Ну, це зрозуміло, чому, це закономірно. Окей, а що стосується верховенства права? В нас, на жаль, і Конституція, і закони, вони, знаєте, мають такий декларативний характер. Тобто, дуже багато гарних речей, от, але це гасло, це проголошення. Да? От, а щоб це все запрацювало, повинна бути політична воля перша президента, друге, повинен бути генеральний прокурор, який готовий впроваджувати і зміцнювати верховенство права, захищати в тому числі потерпілих, в тому числі прокурорів, які за цим наглядають і теж можуть бути потенційно, ну, ледь не жертвами. Так. От я тут з вами я погоджуюсь, так. От. І суди. В нас є проблема клановості в цій правоохоронній системі і в судові в тому числі. От. Тому я думаю, що треба давати більше можливостей молодим ставати суддями, щоб вони вчилися брати на себе відповідальність, чинити верховенство права і, ну, перезавантажувати
Кадри. Ну, ми, до речі, сьогодні з цього фактично починали наші дискусійні теми з того, як можна, які взагалі є концепції перегляду діяльності, наприклад, прокуратури або запуску офісу генпрокурора. І цим, до речі, і завершуємо. Олег Громовий в нашій студії весь цей час, адвокат і партнер юридичної фірми Gentles. Дякуємо вам за цю розмову. І вам дякую. Радіо НВ та громадське дякує аудиторіям наших ЗМІ. Завтра з 7 до 10 ми знов там само, на тому самому місці. Тут зранку з 7 до 10, а зараз ви уважно будете слухати чарівну Лесю Антипенко. Радіо НВ.